український поет, письменник та публіцист Іван Франко колись сказав: «Мова – коштовний скарб народу». Зараз ми перевіримо, наскільки багата мовна скарбничка нашого міста. Тканина в клітинку. Дякую. Тканина в клітинку. Не знаю. Тканина в клітку. В клітинку. Тканина в клітинку. Поняття немає. Учив німецьку мову. Клітчаста тканина. Тканина в клітину? Тканина в клітинку? Клітчата тканина. Навіть не знаю. Картата тканина. Для тих, хто не зрозумів, ткань в клітку на українську мову правильно перекладається як картата тканина.